О 5:40 ранку від поривів вітру сьогодні впало дерево – тополь, пошкодивши 4 автомобілі, які тут знаходилися, і газорозподільчий вузол, які зараз власники теплогенерації, наші постачальники тепла, в даний час його ремонтують. Для того, щоб подати газ і тепло для лікарні. Я думаю, що за 2-3 години зроблять опалення і все буде нормально працювати. Поки що в будівлі тепло. Того, що дерево може впасти, не очікували, говорить завідувачка господарства лікарні. На території лікарні всі тополя у нас старі. На території лікарні у нас всі тополі старі. Ми робимо щорічний осінній і весняний обріз, спилювання дерев. І комісію з екології запрошуємо. Були у нас фахівці з управління екології в 2019 році. Дали акт на спилювання 10 дерев. Ми це виконали. Це дерево на вигляд ніяких пошкоджень немає. Стовбур цілий. Прикореневих дупел на дереві не було. Тому при обстеженні ми віднесли його до живих дерев. Котельня, в якій пошкоджено газову трубу, обслуговує цю лікарню та один будинок по вулиці Кримській, розказав майстер Микола Кулешин. Завгоз лікарні вимкнула газ. Пошкодження на газовій котельні невеликі. Ось зараз частину труби вріжуть і все. І після обіду котельня буде працювати. Ремонтували трубу фахівці будівельно-монтажного налагоджувального підприємства «ГАЗ Котло Спецмонтажна Латка». Оксана Страмнова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.